Друзі, вітаю вас на каналі. Нам вдома не сидиться. Приїхала я в Пирогово. Дуже хотіла тут погуляти, походити саме взимку. Тайна закрита. Я так дивлюсь, що сюди навіть ніхто й не намагався пройти. Ну, я зараз спробую впаду, так впаду. Ой, майже впала. Все одно в захваті. Друзі, подивіться на цей сніг. Подивіться на цей сніг. Він просто неймовірний. Але ж дзвони. Дивіться, яка краса. Наддніпрянщина. Це територія Наддніпрянщини. Середня Наддніпрянщина, Південна Україна, Співоче поле, зона вітряків, Полтавщина, Слобожанщина, Полісся, Поділля, Буковина, Закарпаття, Гуцульщина і Українське село. Наші хатки відкриті. Але ми якось спробуємо дійти. Якісь, бачу, спроби були. Так, друзі, якщо я зараз впаду з камерою, то я думаю, ви зрозумієте причину. Ой, клас! Друзі, слухайте, навіть якщо я і впаду з камерою, то це буде взагалі кайфово. Ох! Подивіться, який сніг. От коли ми останній раз бачили такий сніг. Подивіться. Ух ти, клас. Вітаю вас на каналі. Нам вдома не сидиться. Приїхала я в Пирогово. Дуже хотіла тут погуляти, походити саме взимку. Ну і зараз ми, друзі, будемо з вами дивитися Пирогово взимку. Я думаю, що це неймовірна краса. Погода просто кайфова, вона просто кайфова для такої прогулянки. Дивіться, яка гарна. Так, взяла я брошурку. Для того, щоб мати уявлення, куди мені взагалі йти і де я знаходжусь, тому що територія дуже велика. І, чесно кажучи, я завжди щось пропускала. Десь я не доходила. Ну, а сьогодні сподіваюся, що ми пройдемося всією територією. Ну, скільки вистачить в мене, звичайно, сил. Тому що, як бачите, тут є де походити. Територія величезна. Так, давайте подивимося, що нам каже брошурка. Так, дивлюся. Значить, музей Пирогова.
Середня Наддніпрянщина, Південна Україна, Співоче поле, зона вітряків, Полтавщина, Слобожанщина, Полісся, Поділля, Буковина, Закарпаття, Гуцульщина і Українське село. Друзі, я не знаю, як за один день можна стільки обійти, але ми спробуємо. Мене радує, що людей мало. Навіть он хлопець прийшов з камерою, знімає. Також зимове пирогово. Ну, в цьому дійсно щось є, чесно хочу сказати, дуже гарно. І пощастило з погодою. Пощастило з погодою, можна погуляти. Ой, подивіться на ці хатки, друзі. Просто подивіться на ці хатки. Вони реально неймовірні. Ви знаєте, вирішила, що сидіти вдома, коли в тебе немає світла, тепла і настрою, не варіант. Краще вдягатися і йти десь гуляти. І ось вибір впав на пирогове, тому що, насправді такої зими не було вже дуже давно. Друзі, ось такої справжньої зими я вже взагалі не пам'ятаю. У мене є відео на каналі з Трускавця, теж можете подивитися. Там просто неймовірні краєвиди, неймовірна зима, дуже гарно. Боже, подивіться, яка берізка, я обожнюю берези. Я не знаю, чому я їх так люблю, але я їх люблю страшенно. Друзі, до речі, тут з дітьми катаються на тюбінгу, але на прокат взяти неможливо, немає, треба мати своє. На жаль, якби можна було, я б теж покаталась. Але, знаєте, мені з собою щось вести дуже складно, тому в мене завжди це мінімалістичний набір для подорожей. Я ніколи з собою не беру багато речей, мені вони не потрібні. Мені потрібно так, щоб я могла гуляти. Так, а тепер давайте ми подивимось з вами, де ми зараз знаходимося і куди ми йдемо. На дахи цих будиночків, я не знаю, я просто якийсь, ви знаєте, дитячий захват, просто якийсь дитячий захват. Попереду в нас церква, до речі, я вам хочу сказати, друзі, що церкву люди відвідують, і так досить жваво відвідують, тому що вона є діючою, і на свята там правлять. Я колись тут була на Пасху, дивіться, катаються, тягають дітей нагору, така робота у батьків. Колись я тут була на Пасху, і ви знаєте, дійсно, правили, і людей було дуже багато. Люди приїхали у вишиванках, ви знаєте, настрій такий був всіх святковий. Гарне було дійство, мені сподобалося. Цікаво. Що ж, давайте йти. До речі, така карта, вона коштує всього 20 гривень. А бачите, як інформативно можна зрозуміти, де ти знаходишся. Хочу зазначити, друзі, якщо ви захочете приїхати в Пирогово, приїжджайте. Дивіться, тут все почищено, все нормально, гуляти дійсно можна взагалі без будь-яких проблем. Основні шляхи, вони прочищені. Я не знаю, чи будуть відкриті хатинки, але погуляти однозначно можна. Знаєте, який ще сьогодні кайф? Немає морозу. Плюсова температура, я взагалі в захваті, що я приїхала, тому що в нас були затори на дорогах, якось було складно зрозуміти, чи я зможу доїхати сюди. Ця територія називається Наддніпрянщина. Добре, виправилась. Наддніпрянщина. Середня Наддніпрянщина, дійсно. Ось дивіться, друзі, номер 2 на карті – це середня Наддніпрянщина. І ось ми зараз цією територією гуляємо. Я не впевнена, що хатки відкриті. Але ми якось спробуємо дійти. Трошки ще вам краєвидів, подивіться на цей вітрячок. Взагалі клас, взагалі.
Сніжок чистий-чистий. Тут, звичайно, така унікальна, друзі, територія. Я буваю протягом року тут декілька разів. Неодноразово сюди приїжджаю, мені дуже подобається тут гуляти. Літо, весна, осінь, ну зима, бачите, трошки проблематично, тому що морози, коли сильні, ти дійсно не погуляєш. А взимку, коли попередні роки не було сніга, ну, чесно сказати, так якось воно тут не дуже гарно виглядало. Але ця зима, ну все, тут вже ніяких відмовок. Тут вже ми йдемо гуляти і насолоджуватися цією неймовірною красою. Тому ми ще щось смачненького поїмо. Ну і взагалі ось так лайтово проведемо цей час, погуляємо з вами, подивимося будиночки. Не знаю, чи зможу я підійти до всіх будиночків, тому що я так бачу, що прочищені лише такі, знаєте, центральні доріжки, але, можливо, щось трошки і зможу підійти. Так, даю вам трошки панорами. Гляньте. Нагадую вам, що ми знаходимося зараз, це у нас згідно карти середня Наддніпрянщина. Середня, ось, ще раз вам хочу показати територію Пирогово. Вона просто величезна. Класна брошурка, всього коштує 20 гривень. До речі, про вхід, вартість входу. Вхід коштував 200 гривень, дорослий, але є пільговий. Пільговий – це діти та пенсіонери. Їм буде коштувати вхід всього 100 гривень. Ну, друзі, передати, яке тут свіже повітря, я думаю, ви самі розумієте. Неймовірно. Дуже приємно. Гуляти дуже приємно. Підійдемо до хатинок там, де я зможу підійти, тому що, на жаль, я так бачу, що не кругом розчистили. Не знаю, чи зможу підійти, але спробуємо, це ж така справа. Я взагалі не вірила, що я сюди сьогодні доїду, тому підійти до хатинки, я думаю, для мене це вже не буде проблемою. Ой, взагалі настрій чудовий. Ви знаєте, я так рада, що я сюди приїхала. Так мені хотілося тут погуляти саме взимку, подивитися на ось ці зимові пейзажі. Відчути цю атмосферу. Дуже гарно. Дуже гарно, мені подобається, мені дійсно подобається тут. Влітку теж проходять різні заходи, до речі. Тут буде проходити свято Масляної. Але я вам скажу відверто, я ще не знаю, чи я приїду сюди 21-22 лютого. Але я не знаю, чи я сюди приїду, чи я все ж таки приїду на ВДНХ. Тому що мені, звичайно, на ВДНХ доїжджати значно легше. І все ще буде залежати від того, яка ж буде погода. Ось такі чудові будиночки. Птички співають. Ну, як завжди, на таких територіях якась така особлива благодать відчувається. Це завжди так було, є і буде. Я дивлюся, ніхто до будиночків не намагався пройти. Ну, звичайно, так, якщо дорожка не почищена, то як ти туди підійдеш? Але спробуємо зараз, подивимося. Можливо, якась трошки стежиночка є. Ось це ця церква діюча, про яку я вам казала. Вона працює, правлять на великі свята. Тут можна приїхати, і люди приїжджають. Зараз, знаєте, якось сидіння вдома на свята, якось вже воно не зовсім актуальне. Особливо, я так дивлюсь, серед молоді. Все ж таки намагаються, ви знаєте, кудись поїхати
і щось таке побачити, а не сидіти вдома за столом. Якось, знаєте, це вже відходить, ця традиція сидіння вдома, вона дійсно вже кудись йде. Так, ну, хотілося б, звичайно, підійти, але, мабуть, я не зможу. Дуже снігом так засипано, і, на жаль, вони там не прочистили. Тому, мабуть, не зможу зайти. Ну, як цікаво, взагалі класно. Так, ну що, трошки дам вам цієї панорами. Знаєте, як то кажуть, будиночки відпочивають. Але дивлюся, що тут хтось таки намагався пройти. Якісь, бачу, спроби були. Так, друзі, ну якщо я зараз впаду з камерою, то я думаю, ви зрозумієте причину. Ой, клас! Друзі, слухайте, ну навіть якщо я і впаду з камерою, то це буде взагалі кайфово. Ох! Подивіться, який сніг. От коли ми останній раз бачили такий сніг. Подивіться. Ух ти, клас. Ну просто кайф. Клас. Так, дійсно, хтось ось трошки доріжка є. Люди йшли. І ми підемо. Ох. Взагалі кайфово, кайфово. Сніг, подивіться на цей сніг. Температура майже таке враження, наче плюсова. Ну холоду взагалі я не відчуваю. Ага, так, люди все ж таки пробираються, ходять, ну і все, і ми підемо. Ми не приїхали просто так, ми приїхали отримати максимум задоволення від сьогоднішнього дня. А я вже його просто отримую. Клас. Зараз підемо і туди, і до цієї хатинки підійдемо. Хочу нагадати, що зараз гуляємо ми над Дніпрянщиною. Ой, який сніг, друзі. Трошки ще панорами даю вам. Я так рада, що людей мало, я вам не можу передати. Я хоч зможу з вами поспілкуватися, щось вам порозповідати. Так, а це вже територія церкви, але вона сьогодні ж, звичайно, закрита. Я так дивлюся, що сюди навіть ніхто й не намагався пройти. Ну, я зараз спробую, впаду, ой, ну майже впала. Клас. Але я все одно в захваті. Друзі, подивіться на цей сніг. Подивіться на цей сніг. Він просто неймовірний. Я, мабуть, сьогодні перша, хто сюди намагається пройти. Як цікаво. Так. Майже і пройшла. Чесно кажучи, нічого в цьому такого вже складного немає. Ось далі, бачу, люди ходили. Вже почищено. Трошки складно, але ж дзвони. Дивіться, яка краса. Наддніпрянщина. Це територія Наддніпрянщини. Реконструкція. Подивіться, які краєвиди. Дуже гарно. Дуже гарно. Ялинка.
що ж, ті, хто підуть після мене, їм вже легше. Я їм вже доріжку проклала. Можуть не боятися. Гарно, дуже гарно. Чисте повітря. Неймовірні зимові краєвиди. Звичайно, класно. Так, ну, ходімо далі. Ви знаєте, поборсатися, ось, до речі, дзвони. Я от не знаю, не пам'ятаю, чи це було включено, запис дзвонів. Можливо, і запис, а можливо, вони дзвонили, от не пам'ятаю, але те, що дзвони були, це так. Ну, тут, звичайно, пишеться, щоб ми не дзвонили. Ну, ось, такий куточок Пирогова. Чудовий. Я думаю, що, мабуть, ввечері він підсвічується. Побачила невеличкий акумулятор, тому, мабуть, трошки підсвічується. Так. Ну що ж, ходімо далі. Де ми ще зможемо пройти? Я думаю, що ми зможемо пройти до цієї садиби. Ой, як приємно хрумтить сніг. Це просто, я не знаю, чи ви це чуєте. Так, друзі, хто в цьому році був у Буковелі, ну кажіть в коментарях, напишіть. У вас теж там, ви бачили, стільки снігу? Тому що в нас просто кайф. Дивіться, ось так смішно, на снігу йдуть ніжки, хтось ходив. Клас. Значить, зараз ми гуляємо територією Наддніпрянщини. Ось такі, до речі, тут ялинки. Сьогодні вихідний день, і я, чесно кажучи, очікувала, що тут буде значно більше людей. Але ви знаєте, коли людей менше, гуляти теж дуже комфортно. Так, обережно. Ой. Уявіть, що тут жила сім'я. Як цікаво. Бачите, вхід в будиночок прикрасили. Цікаво, чи вони прикрашали раніше будиночки, чи ні. Друзі, хто в темі, хто знає більше. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Ой, подивіться. Клас. Бачите, тут люди ходили, не побоялися, так само, як і я, не побоялася. Ага, вони це зробили як садибу Святого Миколая. Але я думаю, що все закрито. Да, вон замочки висять. Все закрито. Ну ось така українська хатинка. Бачите, тин. Дуже гарно. Навіть бурульки. Дивіться, які цікаві бурульки. Дуже гарно. Раніше, коли в школі навчалися, ми вивчали українську літературу, багато читали творів. Якось ми, знаєте, були в цій тематиці. А вже, звичайно, як школа завершилась, то вже не так ти читаєш українську літературу. І в пам'яті дійсно поступово зникає те, що ти знав, коли читав твори. У нас була чудова викладачка української літератури. Дуже були цікаві уроки. Ось такий невеличка така садиба, стилізована.
Ну що ж, друзі, на цьому перша частина моєї прогулянки, пирогово-зимової прогулянки завершується. Хочу вас запросити в другу частину, теж будемо гуляти ще. Територія дуже велика, тому показати вам все в одному відео я однозначно не зможу. Але я думаю, що це відео вам сподобається. Ну, принаймні мені просто в кайф тут гуляти. Друзі, до зустрічі в наступному відео, частині 2 моєї прогулянки з Пирогово. Дякую за перегляд.